Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Символічний жест. Безпілотник атакував університет імені Путіна в Чечні. Пентагон не зніматиме обмежень на використання зброї, але й не запроваджуватиме нових. Ухилянти під прицілом. Кабмін ухвалив нововведення щодо відлову порушників. Вітаю, мене звати Марія Кагал, і зараз я розповім про те, що на часі. Щодо ситуації на фронті, найскладніша ситуація на Курахівському напрямку. Там російські війська 48 разів атакували Сили оборони України. Наші солдати продовжують стримувати ворога в районах Зоряного, Максимільянівки, Новодмитрівки, Катеринівки та Антонівки. Протягом минулої доби загалом зафіксовано 149 бойових зіткнень. На Покровському напрямку українські захисники зупинили 31 наступ загарбників поблизу Миролюбівки, Променя, Лисівки, Крутого Яру та Вишневого. На Лиманському напрямку противник атакував 15 разів. Російські війська минулої ночі вдарили по Харкову ракетою-гібридом «Грім-Є-1». Снаряд влучив у приватний будинок в Основ'янському районі. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. За його словами, рятувальники з-під завалів дістали тіла двох жінок та двох чоловіків. Тієї ж ночі російська армія обстріляла центр Харкова. Окупанти влучили в будівлю Держпрому, яка є пам'яткою ЮНЕСКО. Постраждали 8 людей. Національний комітет програми ЮНЕСКО «Інформація для всіх» закликав розслідувати воєнні злочини Росії. Пряме ракетне влучання в будівлю Держпрому є фактично демонстрацією Кремля погрози всьому світові. Росія не визнає жодних міжнародних домовленостей, жодного права нації та очікує на страх і відсутність волі до покарання агресора. Національний комітет програми ЮНЕСКО «Інформація для всіх» закликає не пробачити ворогу, зробити спільно всі необхідні дії, щоб агресор постав перед суворим судом. Національний комітет програми ЮНЕСКО «Інформація для всіх». Безпілотники атакували російський університет спецназу імені Путіна у Чечні. Про це повідомив очільник регіону Рамзан Кадиров. За його словами, це перша атака БПЛА на об'єкт у Чечні. Внаслідок цього спалахнув дах будівлі на території закладу. Нагадаю, університет спецпризначенців відкрили 2013 року, а у лютому 2024-го Кадиров заявив, що установа носитиме ім'я Путіна. Зазначимо, що у Міноборони Росії атаку наразі не коментували. Потужний приліт у Луганську. Попередньо ЗСУ влучили в склад боєприпасів. Про це повідомляє голова Луганської ОВА Артем Лисогор. За даними очільника адміністрації, в районі, де прозвучали вибухи, раніше була законсервована військова частина окупантів. На кадрах, записаних очевидцями, видно, що відбулася потужна детонація. Варто зазначити, що даний об'єкт росіяни використовували для власних військових цілей від початку окупації Луганська у 2014 році. Детонують боєприпаси, слышно. Додаткова зброя та техніка буде направлена на запорізький напрямок для оборонних дій на осінньо-зимовий період. Як повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, у даній частині фронту тривають інтенсивні бойові дії. Ворог застосовує бомбардувальну авіацію, артилерію та дрони усіх типів. Сирський також зустрівся з командирами бригад на запорізькому напрямку, щоб проаналізувати обстановку в районах бойових дій та стан забезпечення сил оборони боєприпасами, безпілотниками і засобами радіолокаційної боротьби. Унікальна мапа Зміїного за донат. Волонтери збирають на обладнання розвідникам. Громадська організація «Ворони надії» оголосила великий збір для підтримки спецпідрозділу «Тимура» ГУР Міноборони України, а також тактичної групи «Адам» та 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ціль – зібрати 33 мільйони гривень на закупівлю обладнання та зброї захисникам України. Кожен, хто долучиться до збору, матиме шанс отримати унікальний артефакт – велику мапу острова Зміїни з підписами легендарних командирів. Якщо хочете долучитись, QR-код ви бачите на екрані. Нових обмежень для України не буде. Сполучені Штати не запроваджуватимуть нових обмежень на використання наданої зброї проти північнокорейських військ. Про це заявила заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг. Вона зазначила, що втягування солдатів КНДР у війну означатиме подальшу ескалацію. А ще це вказує на відчай Путіна через величезні втрати на полі бою. Речниця Пентагону також додала, що північнокорейські найманці, ймовірно, прямують до Курщини. Однак деталей про їхню кількість та озброєння у США немає. За нашими оцінками, приблизно 10 тисяч переїжджають на навчання у Східну Росію, яка збирається посилити російські сили.
Нас дедалі більше турбує намір Росії використати цих солдатів у боях або для підтримки бойових дій проти українських військ у Курській області Росії, поблизу кордону з Україною. Сабріна Сінг, заступниця прес-секретаря Пентагону. Україна та Південна Корея посилять обмін розвідданими та активізують контакти на всіх рівнях. Про це під час телефонної розмови домовилися президент Зеленський та лідер Корейської Республіки Юн Сок Йоль. Очільники двох держав обговорили перекидання військових КНДР до Росії. Зокрема, йшлося про розробку стратегії та подальшу відповідь на ескалацію. Володимир Зеленський зазначив, що втягування КНДР у бойові дії виводить російсько-українську війну за межі двох держав. Своєму південно-корейському колезі український президент розповів про перекидання на російські полігони поблизу лінії фронту 3000 військових КНДР. У подальшому очікується збільшення цього угруповання у 4 рази, тобто до 12 тисяч північно-корейських військових. Віктор Орбан цинічно привітав проросійську партію «Грузинська мрія» з перемогою на виборах. На прес-конференції в Тбілісі прем'єр-міністр Угорщини подякував уряду країни за те, що її не перетворили на другу Україну. За його словами, грузинський народ обрав правильний шлях та ухвалив правильне рішення. Орбан наголосив, що Угорщина знає, що таке війна, але також знає і про те, що таке мир. Він додав, що його країна позитивно оцінює спроби Грузії домогтися миру. Ви не дозволили перетворити вашу країну на другу Україну. Нам зрозуміли вибір грузинського народу на користь миру. І в Угорщині так. Я чітко заявляю, грузинський народ зробив вибір на користь миру. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Порушення під час парламентських виборів у Грузії підірвали довіру міжнародної спільноти до результатів голосування. Про це заявив представник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Він наголосив, що США приєднуються до закликів міжнародних і місцевих спостерігачів, які закликають розслідувати порушення під час голосування. Міллер нагадав, що впродовж останнього року США постійно закликали уряд Грузії змінити антидемократичні дії та повернутися на євроатлантичний шлях. ТЦК, СБУ та поліція зможуть обмінюватися електронними даними про порушників правил військового обліку. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. Як повідомили в Міністерстві оборони України, це дозволить швидше отримувати інформацію про ухилянців та доправляти їх до ТЦК. Для обміну електронними даними використають єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів та єдину інформаційну систему МВС. В оборонному відомстві зазначили, що це допоможе оптимізувати комплектування Сил оборони України та правоохоронних органів спецпризначення. Це були всі новини на часі. Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на YouTube-канал «Ми Україна».